Днями до редакції М-студіо звернулася жителька села Сукирниця Хуцького району, що мешкає у приватному будинку по вулиці Кротона, 9А, зі скаргою на свавілля сусідів та бездіяльність влади і правоохоронних органів. За словами господині Юлії Юраш, вже впродовж 2 років вона з сім'єю потерпає від забруднення води у колодязеві, дощової канави відходами та постійного смороду. Проблема у нас почалася ще в 17-му році, коли почали будуватися наші молоді сусіди напроти мого дому. Вони почали викачувати від свого помешкання хімічні відходи, які миють стиральні машинки, холодильники, це диски від машин, колеса від машин, які привозять із-за кордону. І почали спускати хімію у канаву, яка знаходиться напроти мого будинку. Від номера 13, від номера 11А вниз по канаві. І тут построївся вже новий хазяїн, їхній родич, який занурив труби для каналізації від метр від дороги. Подивіться, яка грязна вода, яка вонюча вода, що говорить про те, що там не тільки від туалета і ванни води, а там є хімічні відходи, які забруднили мамину колодязь, мамін трубу з водою забруднили, що нема питєвої води. І знаходиться канава у 3 метрах від мого колодязя, колодязь, який забруднений на даний момент теж. І цією водою ми не користуємося. Вона не придатна для споживання. Жінка додає, було проведено відповідне дослідження від Держпродспоживслужби та санепідемстанції на виявлення токсичних речовин у воді, якою, до слова, отруїлася мати пані Юлії – Марія Матей. Нанесені нам великі збитки, тому що ми купуємо воду, носимо з якихось джерел, таких з гірських джерел воду. Пригожа вода, але тільки для стірки. І бачите самі, чуєте, що який тут вонізм, яке тут гадство, що не можна ні вікно відкрити. Я виходжу, відкриваю двері, маю падати. Запах такий, що непереносимий. Добре, що я часто не буваю вдома, бо я маю роботу. Обурені підкреслюють, особисту бесіду з сусідами вели неодноразово. Останні ж на контакт не йдуть, порозуміння знайти не вдається. Мовляв, сусіди кажуть жалуватися у сільраду і продовжують відкачувати відходи. Юлія Юраш так і зробила, але ні підтримки, ні належної відповіді від представників місцевої влади жінка не отримала. Вони домовилися з головою сільської ради, сусіди, щоб прорити канал і спустити всю цю хімію і туалета, всі свої нечистоти спустити вниз по вулиці. Мама не дозволила прорити їм канал. У мене, по-перше, самотеком вода йшла. Як вони від мене воду взяли, дочка мені воду завігла в себе, туди в мене йде. Тепер у мене стояк, ту йде до того. І ви думаєте, мені треба аж зараз метр, бо то стікало. У мене не буде тече, я на самому бережку живу. І у мене уклони сюди і туди. Я на самому бережку. Мені застаюватися там буде? Мені не можна таку канаву, як у них. Мені треба глибоку канаву копати. І так до мене вона попадає. Там у мене стояк, у мене газ. І так вона до мене попадає. Мене на селі таке вчинили, що я інфаркт достала. Я у Дніпропетровську лічилася. За наданням правової допомоги з цього питання господиня звернулася до адвоката з метою припинення забруднення навколишнього середовища сусідами. Як розповідає Віталій Голуб, з відповідними інстанціями було проведено огляд місцевості і зафіксовано порушення. Відповідно в своєму зверненні ссилалися на відповідні норми. Можу зачитати, так як відповідно до пункту 2.2 правил вигрібні ями повинні бути віддалені від меж земельних ділянок та лікувально-профілактичних закладів на відстань не менше 20 метрів. А якщо вигрібна яма знаходиться колодязь, то колодязь має бути від вигрібної ями не менше, ніж 50 метрів. І при цьому слід врахувати напрямок схилу ділянки. Якщо вийти на місцевість, подивитися, то от колодязь, от там вигрібна яма, вона знаходиться на відстані 10 метрів. Складений припис комісією від Держекологічної інспекції було направлено до Сокирницької сільської ради.
Сільська рада займається, чесно кажучи, формальним відпискою. Наші неодноразові звернення на ім'я сільського голови, зараз уже до нового керівника відповідного ОТГ, теж ніяких реагувань в нашу сторону відповіді немає. Ми вже звернулися в правоохоронні органи. За клопотанням, як розповідає пан Віталій, 3 жовтня 2020 року було внесено відомості до ЄРДР за частиною першої статті 242 Кримінального кодексу України – порушення правил охорони вод. Однак наразі вже січень, а справа досі лежить без діла. Тож як зрушити її з мертвої точки? В першу чергу, я думаю, що має голова вже цієї ОТГ місцевої, якимось чином вплинути і реагувати, тому що саме їх голос, саме цих жителів цього села Сокирниці, цієї вулиці, були за те, щоб він став головою ОТГ. І я думаю, піти якось людям на зустріч, зробити те, що від них просто по закону просять люди.